Найгарячіший час зараз починається в Центральній виборчій комісії. Саме до неї буде прикута увага мільйонів українців. Там вже готуються приймати перші протоколи. Ну, а поки що збирають усі дані про перебіг виборів. Зокрема, і про явку, і про порушення. У Центрвиборчкомі продовжує працювати мій колега Даніїл Снісар. Даніїле, які останні новини з ЦВК ти можеш нам повідомити? Олексію, дані щодо явки постійно оновлюються за результатами даних, які були отримані із 171 окружкому. Активність виборців не досягла навіть 50%. Найактивніше голосували українці у Чернігівській області. Там показник досяг майже 55%. А серед аутсайдерів у голосуванні Закарпатська область із показником трохи більше 40%. Не надто високу активність у Центрвиборчкомі пов'язують із сезоном відпусток. А що ж до порушень, то значних і системних зафіксовано сьогодні на дільницях не було, тож жоден із інцидентів, який стався на дільницях, не може вплинути суттєво на результати волевиявлення. Є незначні порушення, про які ви всі чуєте. Спочатку невчасно деякі дільниці відкрилися, але це в більшості своїй був людський фактор, коли хтось забув ключі або просто невчасно прийшов на роботу, або прийшов в стані алкогольного сп'яніння. Були різні випадки. Але загалом найважливіше для Центральної виборчої комісії, щоб жодне з цих порушень, які трапляються на всіх виборах, не вплинули на встановлення результатів волевиявлення громадян України. Годину тому завершилося засідання Центральної виборчої комісії, на якому розглядалися питання щодо ситуації на 94-му виборчому окрузі. Васильківський та Обухівський райони. Нагадаю, там вночі без відома однієї з політичних сил було повністю змінено склад окружної виборчої комісії. Тож сьогодні на засіданні члени ЦВК ухвалили рішення про можливе застосування деяких санкцій щодо цих членів ЦВК, зокрема, навіть до притягнення до кримінальної відповідальності. Хоча і ця ситуація на результати голосування там не вплине, наголосили у Центрвиборчкомі. І щойно, кілька хвилин тому, почали надходити перші результати електронних протоколів, тож дійсно Центральна виборча комісія вже розпочала, в принципі, підрахунок голосів. Олексію. Дякую, колего. Даніїл Снісар з останніми новинами з Центральної виборчої комісії.